Ракетами «Калібр» і ударними дронами били по Україні протягом доби російські загарбники. Чи все вдалося збити? Про наслідки ворожої атаки розповів Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України. Атакували вісьмома ударними дронами «Шахет» з південно-східного напрямку, зазвичай звідти атакують окупанти. Також з підводного човна в Чорному морі було зафіксовано пуски 3 ракет «Калібр». І 4 БПЛА поки що не встановленого типу, ймовірно, це були ударні дрони, атакували з півночі. Ну, таким чином, фактично, все вдалося знищити, окрім однієї ракети і одного «Шахіда», які, власне, в Одеській області, там попередньо без втрат, влучили певні об'єкти. З таким чином знищено 13 повітряних цілей, 2 крилаті ракети «Калібр», 7 ударних дронів «Шахід» та 4 дрони, тип яких зараз будуть ще й встановлювати. Ось дані за удар за цю добу, за попередню добу маємо взагалі сили оборони. Загалом знищено 5 ударних дронів типу «Ланцет» та 8 дронів розвідувального характеру, таких як там «Орлан-10» та інші. Рейси з Ірану стали, на жаль, регулярними. Це видно, в принципі, в загальному в доступі є, можна відстежувати пересування бортів з Тегерану в Москву. Ну і, як бачите, трафік теж в Каспійському морі, Махачкала, Астрахань теж з Ірану, саме в ці порти потрапляють вантажі. І вони можуть різного характеру, тому що море, в принципі, з'єднує ці дві країни і не виключно, що й морським шляхом доставляють, власне, ці знаряддя для вбивства іранського виробництва. Тому співпраця з Тегераном триває. Ну, а ми ж сподіваємося все ж таки, що буде спільнота робити все для того міжнародно, щоб та співпраця не продовжувалася і надалі. У нас пілотів відправляють навчатися фактично кожного тижня різними заявами. Так, різні заяви від різних керівників країн стосовно надання тої чи іншої техніки. Ми ж з вами в інформаційному просторі теж послідовні. Я озвучую те, що визначено в повітряних силах, пріоритет надання нам літаків, який тип, який найкраще підійде, який ми можемо швидко опанувати і швидко, головне, швидко мається на увазі в найкоротші терміни, ми розуміємо, що швидко це не буде завтра, доставити на наші летовища, щоб льотчики виконували на них завдання. Вся комунікація, яка проводиться сьогодні в країнах НАТО, в країнах, які вже оголосили про те, що долучаться до авіаційної коаліції, я думаю, що вона погоджується і робиться в певних консультаціях серед усіх учасників цього процесу. Те, що Україна буде з західними літаками, це вже питання вирішення. Питання лише коли, як, на яких умовах. Це всі технічні моменти, вони сьогодні вирішуються. І крім літаків, хочу зазначити, потрібно ще багато чого іншого, тому що забезпечити роботу бойової авіації не так просто. А передусім і озброєння, яке в них під крилами. Ракети коштують, кожна із них, ну, мільйон і більше доларів мається на увазі. Тому чим більше країн долучаться і будуть надавати Україні ще й засоби враження, як сьогодні надають крилаті ракети, керовані авіабомби, протирадіолокаційні ракети для нашої авіації, для ті, що вдалося адаптувати до наших радянських літаків. Тому процес непростий, але він вже, ну, фактично, скажімо так, на фінішній прямій, тому що є рішення, є бачення усіх країн, що як саме Україна і отримує ці літаки, і на яких, власне, умовах. Росія у своїх зведеннях знищує там на місяць по 20 літаків, а то й більше наших. Хочу зазначити, що в червні місяці так, у нас була втрата літака. Власне, це було на початку цього місяця. На жаль, таке трапляється. На жаль, це війна і теж є втрати. Але це один. У них там вже 20, а то й більше в їхніх зведеннях. Наші літаки сьогодні виконують завдання на десятках. На десятках, підкреслюю, оперативних аеродромів. І виконують бойові завдання доволі таки успішно. Я думаю, ви всі бачите результати цієї бойової роботи. У ворога, зрозуміло, що палає.
неодноразово ворог намагався за ті крайні два тижні атакувати литовища. Це і Кропивницький, і Дніпро. Буквально от ця от атака ракетами Х-22 по Дніпру і Стара Костянтинів. Ворог передусім хоче знищити так і озброєння, яке нам дають партнери, і літаки, які виконують щодня десятки бойових вильотів. Але ж в повітряних силах це прекрасно знають, розуміють. Є вже досвід ведення війни. І літаки, звичайно, що роззосереджені, літаки ховають, і вони продовжують виконувати завдання, і жодна статистика російська їх, власне, не знищить. Сьогодні все добре, і повірте, так само будуть працювати літаки F-16 в такому ж самому режимі, тільки мається на увазі виконувати бойові завдання і розміщуватись там так, як і зараз наша авіація. Але вони будуть значно ефективніше бити ворога з повітря.